Вітання всім слухачам, за мікрофоном Михайло Поп'юк. У нас в ефірі новий проект Радіо С4 «Спитай мене як» – радіоподкаст з сексологом та військовим на тему сексу. І поряд біля мене сексологиня Ірина Євсукова та військовий, який попросив бути анонімним, Ігор. Привіт. Доброго дня. Як ваш настрій, як взагалі почався ваш день? Давайте трошки з цього почнемо. У мене стежує з помідором і з дружиною. І дорога на базар, обстежені лікарні і до вас одразу. Ага, Іра? Ну, я не знаю, чи це варто говорити, з сексологічних практик. Це обов'язкова умова для сексологів. Ну, в принципі, да, в принципі такі. Ну, трошки практикували, трошки обговорювали теми. Ігор, скажи, будь ласка, скільки тобі років? 29. 29. Скажи, ти одружений, маєш діточок? Так, я одружився під час війни, стосунки завез під час війни. Зараз ми трошки вагітні, чекаємо на поповнення нашої молодій сім'ї. Вау, вітання, вітання вам дуже сильні. Скажи, будь ласка, я тут, в принципі, ти вже відповів на це питання, чи змінилися твої стосунки з дівчиною? Ми заочно були знайомі ще до війни, 4 роки, до нашого фізичного знайомства, так як до очної зустрічі. Але я не протикав спешку, я через півтора місяці зробив пропозицію. Вау, дуже круто. Скажи, будь ласка, як змінилось взагалі спілкування з дівчиною, вже дружиною? Ви познайомились під час, коли вже було повномасштабно, так? Так? Як ви, от зараз у вас стосунки? Стали краще друг друга розуміти, вона підтримувати, я в чомусь стримуватися, тому що я трохи така не стресова, а запальна людина, і мене багато що може виводити з себе. Ну, але вона своїм там Ігор дихає, і вона мене зупиняє швидко. Це якийсь... А, ти депресант? Так, ну щось таке. Я подивився в ті очі, то мені вже хочеться бути спокійніше. Скажи, будь ласка, ми зараз будемо говорити таку досить табуйовану тему, будемо про стосунки, говорити про секс. Скажи, будь ласка, як у війську до цього відноситься тема взагалі відкрита? Хлопці говорять про секс, про стосунки? Хочуть всі. Хочуть всі. Так, виходить, що і всіх воно є, але в більшості ніхто когось, а їх. Всі військові, мені здається, за якимось конспектом відповідають на це питання, бо всі кажуть, той або техніка. В армії секс кожен день, по багато разів. Іра, скажи, будь ласка, що ми говоримо про військових, то зрозуміло, що там все залежить від ситуації, і мені здається, якщо ми говоримо про секс там у війську, то це перш за все безпека, і він по-любому десь є, якщо ми не говоримо про нуль, а десь третя лінія, четверта, там ближче є якесь життя. Якщо ми говоримо про цивільних планів сексу, і коли осталося це повномасштабне вторгнення, взагалі збільшились проблеми у пар з цим? Так, звичайно, збільшились проблеми, і в основному це через те, що на фоні війни збільшився рівень стресу, і через це, виходить, стрес, він як реагує людина на стрес? Вона або хоче більше сексу, або хоче менше сексу, або не хоче його взагалі. І, типу, потреба сексу, вона залишається завжди, але через цей стрес, то, ну, важкості, звичайно, виникають. І особливо виникають, якщо людина на фронті є, якщо партнер на фронті, якщо двоє партнерів на фронті, це також буває. І, ну, складності виникають, звичайно, більше. Каже, Ігор, будь ласка, до прикладу, ви познайомились, коли ти вже був у війську, так? Так. Скажи, будь ласка, як ти підготував свого партнера до того, що тобі прийдеться боротися за життя, до прикладу, ти там на нулю і там повністю небезпека? Як ти підготував свою дівчину до цього? Як взагалі отак сформувались ваші стосунки, щоб, до прикладу, є якась людина, яка зараз може вступити до Збройних сил України, у неї є там партнер, і, до прикладу, як ви проговорювали ці питання взагалі? Як? Ми не проговорювали так в деталях, і чи багато про це говорили. Просто мені пощастило, вона в мене дуже розумна, і як... Коли наші стосунки, я так коротко попереду кажу, ти розумієш, що це буде вісти, що ми будемо мало бачитися, я не завжди буду на зв'язку, але я тобі обіцяю, даю слово, що при першому, наприклад, я виходжу на бойові там на якусь окрему задачу, я знаю, що на тиждень я на зв'язку не буду. Але іноді там є ж повсюди Starlink на КСП різних, і я їй пообіцяв, кажу, що при першій нагоді я тобі хоча б смайлика відправлю. Мені відповіла, каже, я знаю, на що я підписуюся, і вона свого слова стримує. Тобто це все залежить від партнера. Да. Бо я знаю, такі є ситуації, були, що деякі хлопці, які вже вступали до Збройних сил, і вони мали дівчат, але перед тим, як вони вже мобілізуються, деякі просто спеціально розривали стосунки заради того, щоб, розуміючи, що а, він знайде дівчину собі там, або б, він якось не довіряє в плані партнера. Чи, Іренка, є такі проблеми взагалі, з якими найчастіше стіше проблемами приходять військові? І чи приходять вони самі, чи з дружинами? Теж цікаво почути. Ну, самі військові,
вони не приходять, тому що у них немає часу на це. І це насправді дуже така важка проблема зараз, тому що у військового, навіть якщо він потребує якоїсь психологічної, психотерапевтичної, сексологічної підтримки, він не може її отримати саме через брак часу. І, типу, це загалом звертається більше як пари, якщо є можливість така, якщо, якщо чоловік у відпустці, наприклад, або жінки, звичайно. І якщо говорити про теми, які саме зараз самі такі актуальні, то це більше про близькість, коли зустрічаються вони знову. Тому що дуже важко підпустити знову до себе партнера, якщо дуже довгий період не було контакту ніякого. Плюс до цього, звичайно, ці питання зради, питання ревнощів якихось, вони також присутні. Скажи, будь ласка, часто ти розказуєш про те, що більшості жінок, ми розуміємо, що це з негативної, а було таке з позитивної сторони, що дівчина приходить до тебе і каже, слухай, я не стягую. Чоловік приїхав 3 дні, 4, каже, що робити, як пар зупинити. Були в тебе такі випадки? Звичайно, звичайно. І це було ще до війни. Тому що є таке поняття, яке називається сексуальна конституція. Це вроджений фактор, при якому кожній людині від народження потрібна якась певна кількість сексу. І, тобто так, це кожній вроджено. Людині дано якась певна кількість так, сексу? Так, так. Є люди, яким взагалі не потрібен секс, це, але це не стосується статевої конституції, це асексуали. Вони взагалі не розглядають поняття сексу. Якщо ми говоримо про статеву конституцію, то є люди, яким потрібен секс кожного дня, є люди, яким потрібен раз в тиждень, декілька разів на тиждень, то є люди, яким потрібно декілька разів на рік. І, типу, і це нормально. Як 4 пари року, осінь, весною, літо. І якщо в пари, виходить, не співпадає оцей показник статевої конституції, то це вже запит до сексолога може бути. Типу, це навіть не говорячи про умови війни. Якщо говорити саме про умови війни, то на фоні стресу, знову ж таки, цей показник може зрости або знизитись. Типу, може хотітись більше сексу, але це може хотітись не залежно від статевої конституції, а через те, що треба кудись викинути цей стрес просто. Цей сплеск адреналіну такого типу, так? І так, і тут бувають також такі крайнощі. Або може бути таке, що хочеться набагато більше сексу, або його не хочеться взагалі. І дуже сумна історія, якщо жінці не хочеться, а чоловіку хочеться. І тоді, на жаль, або на щастя, я не знаю, завжди потрібно звертати увагу на людину, яка менше хоче сексу. Навіть до війни, тобто незалежно від війни, потрібно звертати увагу на те, якщо, якщо в цьому разі типу, жінка хоче менше сексу, то це означає, що для чоловіка потрібно придумувати щось інше, якісь варіанти. Але це важко, бо в цілому військові, до прикладу, от Ігор приїжджає, моделюємо просто ситуацію, він типу дуже давно її не бачив. І, до прикладу, він приїжджає, а вона не хоче. І в нього в голові, що не проблема в ній, а проблема в ньому. Я думаю, про це варто говорити просто. Про це можна завжди говорити, коли приїжджає чоловік з війни, і він може сісти поговорити спочатку з своєю жінкою, дівчиною, пояснити їй ситуацію, чому саме так. Ігор, скажи, будь ласка, у тебе були такі випадки, що ти приїжджав, до прикладу, у вас були якісь проблеми в цьому плані? Я 12 штрафів за перевищення заробив, що в Донбасі, як сюди, що мені так хотілося, розумієш? Але справа, що ми... От то, що ці нерегулярні, непостійні приїзди і непонятна кількість часу, скільки я буду перебувати, то перебувати тут на місці біля дружини. Кожен приїзд потрібен якийсь проміжок часу для адаптації і заново звикнути до партнера. Я не скажу, я там про неї забуваю, але якось... Все незвично. Якось не так, як було. Як в перший раз один одного бачить, так? Скоріше, до сих пор стисняємося по чуть-чуть. Мене звати Ігор, не настільки. Хлопців також з твоєї там бригади, стосунки, дівчата, в більшості одинокі хлопці чи всі одружені, як у вас? Ну, залежить від вікової категорії молодих. У вас у бригаді яка категорія? В середньому вік? Ну, від садика немає, 18, то там 55 і старше. В більшості це старші чи? З сім'ями, хто дружня, да, і з дітьми є. Я ще до повного штабу декілька років проходив військову службу і був на таких низьких керівних посадах. Тобто я спостерігав навіть звичайні ротації в зону АТО, ООС, то багато сімей розпадалося і за цих там 9 місяців перебування
на сході. Хоча за цих 9 місяців чоловік міг раз-два поїхати у відпустку. Недовіра один до одного, так? Відстань. Час. Да. Вони не перебувають разом, немає фізичного контакту. А скажи, а твоя дружина приїжджала до тебе туди? Не дуже хотів, щоб вона була. Ні, приїжджають дружини, і в мене от в підрозділі, наприклад, коли до когось дружина приїжджає, завчасно хлопці мені її говорять, я їм роблю 2-3 дня відгулу, вони собі в місті орендують квартиру, це все. І чпекаються там, знаєш, Головне, щоб це саме. Ну я впевнений, що після того чоловік повній бойовій готовності бойовий дух піднятий на ступицю. Розряджено заряджені. Скажи, будь ласка, а є такий фактор, типу, у вас у бригаді, що там хлопці бігали до дівчат, які були от на там, де вони дислокуються, в плані, до прикладу, ну. Є, я заробляю, я називаю їх там трудящі тьоті різні, і вони ж приїжджають туди як на бізнес. Там як шиномонтажки, всякі СТОшки там відкриваються в Слов'янську, в Краматорську, так само і різні квартири орендують роботящі тьоті. Ну ти зв'язав, звісно, СТО, роботящі тьоті. Ну що, приїжджають за гроші. Під капот дивиться, я поняв. Так, скажи, будь ласка, Ірина, ти як сексолог-консультант, от є проблема, от ми говоримо про те, що багато сімей розлучаються от на відстані. От як берегти оцей вогонь на відстані? Перш за все, я хочу сказати, чому саме так відбувається, чому вони розлучаються. Тому що, от, наприклад, знову ж таки, не стосуючись війни, також буває дуже багато стосунків на відстані. Але тут є дуже велика відмінність в тому, що це вимушена відстань. Тобто це не так, що ми домовились, що ми там роз'їжджаємось. Це просто одного партнера взяли і забрали. І це дуже великий стрес. Це дуже великий стрес в тому, що це невідомо, наскільки часу забрали. Дуже великий стрес в тому, що це несподівано відбувається зазвичай. І типу, і цей стрес, він дуже багато на що впливає після цього. Як зберегти вогонь? Ну, перш за все, це, перш за все, говорити про це. Говорити, що мені не вистачає. По-друге, це у нас існує відеозв'язок. Це дуже прекрасна новина. У нас існують повідомлення, смс-повідомлення. Також можна підтримувати якийсь віртуальний секс. Зараз є дуже багато різних інтимних товарів, є іграшки на відстані, які можна використовувати і для пар, і окремо. І ну, вибір просто колосальний. Іра, після цього всі військові, які зараз ти це сказали, точно якийсь магазин обнесуть. Мені таке відчуття. Це прекрасно, так, це прекрасно, насправді. Я думаю, що це взагалі тема іграшок чомусь табуюється досі, але вона дуже добре допомагає і виконує свою роль. Так. Ну так, для хлопців це якось трошки незручно, мені здається. Ну, бо я пам'ятаю, коли я перший раз зайшов у цей магазин з секс-іграшками, я такий, а куди я попав? А що це таке? І є щось це мислити по Діснейленда. Так, це точно щось, ну, ти до прикладу, коли от Ігор точно сказав, ти заходиш в магазин зброї, є конкретно, що ти хочеш, от такі є три вибір, а тут, а це якась магія, чи воно так реально має працювати? Ну, типу, а от цікаво, а що я хочу? І, ну, дуже, я маю щастя, що я пішов тоді з дівчиною був, і вона якби трошки більше за мене знала, і це врятувало, типу. Бо, я тебе так розумію. Бо от є така штука, у мене було один раз, але я, правда, відмовився, коли дівчина сказала, можеш зайти там в магазин секс-іграшок і візьми щось. Я кажу, так що, так, щось візьми. І це не є список у магазині з продуктами, це так не працює, типу. І я прям приїхав додому, кажу, ні, ти збирайся давай, і ми будемо йти разом це вибирати, бо якби це парна функція, як то кажуть, не це разом все працює. Секс-іграшки, про них не дуже часто хоче хтось говорити. Ну, зараз дуже класно те, що можна замовити їх в інтернеті. Угу. І, типу, в інтернеті можна переглянути все. Ну, типу, є якась оця скутість така, коли ми заходимо в магазин і кажемо, от, а покажіть мені це. І це одразу така якась сором'язливість з'являється. А коли ми відкриваємо інтернет, ніхто не бачить, що ми там в телефоні дивимося, розглядаємо. Ми можемо і відгуки почитати всякі і так далі. Тобто ми не підійдемо до продавця і скажемо, типу, от скажіть мені, а як цей вібратор вам сподобався? Але загуглити ми це можемо. Ну, тобто, що ми соромимося реакції продавця, як він на це відреагує. Ми боїмося це сказати, що ви це берете, киньте це з рук. Типу, ми за це в більшості так і переживаємо. Але в цій, це правда, коли ми в інтернет-магазин. Але тут все залежить, мені здається, від пошти. Бо якщо, не дай Бог, посилки перепутають, комусь десь в Івано-Франківській області повезе, бо він заказував ляльку для дитини, а прийшло... Прийшла не та іграшка, так? Да. На вирост. Да.
Це дуже смішно. Так. Що ви там у когось побратима проблеми в стосунках? Воно якось впливає на роботу? Хлопці відчувають це зразу чи в більшості мірі ні? Зі свого досвіду скажу, от я до повномасштабного, поки не одружився, кажу, з дружиною ми зустрічалися там менше 2 місяців. Я зробив пропозицію. Я до неї я фактично стосунків не хотів ніяких заводити, тому що в мене пріоритет була служба, кар'єра, і я хотів цим займатися. А з психологічної точки зору, знаєш, що коли є людина, до якої є почуття, яку ти цінуєш, то на бойових, це на твій час, я ще раз переконався, що думки розвиваються. У мене раніше чітко про задачу, про те, як виконати, дивитися наліво-право, прораховувати крок вперед, а тут я вже прораховую з таким фактором, що просто стримує в голові, що зі мною щось станеться, як з нею буде, як вона типу, це переживе. То якщо ми говоримо про те, що якщо у тебе не було дівчини, у тебе ти страх у собі спеціально заглушував, то зараз страх через те, що лишиш її одну. І оці думки про прораховування там, кроків там, наперед, то вони займають трошки більше часу, а навіть момент якийсь, а за цей момент трапляється різне. Так само і коли в когось в сім'ї проблеми чи в стосунках, а людина стовкова, свідома, то вона більше думає про сім'ю. Коли ти самий, і, до прикладу, там є якийсь небезпечний момент, ти починаєш задумовуватися, а, блін, у мене немає дівчини, а кого я лишу, а я хочу дітей. Тобто у нас під час небезпеки, напевно, Ірина зараз точно нам підскаже, включається цей інстинкт розмноження або так продовження роду, типу, щоб залишити після себе. Тому, мені здається, це якось на природньому у нас рівні. Це розказав раніше, я про це не думав. А зараз сім'я, ти що? І каску почав носити. Ірина, скажи, будь ласка, от є такий момент, що під час стресу, це правда, ти перше казала, що під час стресу ми або закриваємося в собі, або нам реально хочеться більше сексу. І це пов'язано з тим, що типу, у нас в підсвідомості закладено це інстинкт розмноження, залишити після себе якусь код нації, чи як там? Так, я думаю, що частково воно відіграє свою роль, але я б не сказала, що це повністю саме через це. Це типу, це саме от стрес, який просто треба кудись скинути. І дуже часто скидується стрес за допомогою мастурбації. Тобто це природній механізм, який дуже глушить оцей стрес. Він не глушить, він його вивільнює. Є така проблема, якщо от коли починаються стосунки, у вас все бурлить, все класно, і коли у вас все добре, ти теж задумуєшся, що щось не так. Бо, типу, нема того вогню, чи як так. Чому так стається іменно? Бо це може бути як і від чоловіка, так і від дівчини. Коли все добре, але все рівно. І коли все рівно, ти такий, ну, то вже не так, як було. І ти вже починаєш думати, що щось не так. Дивіться, коли у нас починаються стосунки, як воно відбувається? У нас, я, до речі, нещодавно думала про питання інфляції щастя, якщо ви чули таке поняття. Інфляція щастя – це говорить про те, що з кожним днем нам треба більше речей для того, щоб отримувати, відчувати це щастя. Угу. Типу, якщо нас спочатку, якщо брати нас дітьми, коли ми були маленькими, нас тішило дуже багато речей, то коли ми дорослішуємо, то нам треба все більше і більше речей. І я от нещодавно думала якраз написати пост про те, що існує якраз інфляція сексуального збудження. Тобто, коли спочатку нас може збуджувати навіть, коли до нас просто торкаються, то чим далі, тим більше нам потрібно якихось дій для того, щоб відчути оце збудження. Чому це так працює? Тому що наш організм, він адаптується. Якщо ми відчуваємо це збудження, для нас це яким... Це все одно якийсь стрес для організму. Типу, збудження – це частковий стрес. Він приємний, але він стрес. І, типу, якщо ми будемо постійно перебувати в цьому стресі, то наш організм буде дуже втомлюватись і виснажуватись. І тому ми адаптуємось до цього. І чим далі, тим більше потрібно якогось різноманіття додати в секс, для того, щоб воно завжди залишалося от це збудження в контакті. І є така проблема, що, до прикладу, от, якщо військові ми говоримо про те, що вони постійно в стані стресу, це постійне збудження, і от виникає проблема, що, до прикладу, хлопці приїжджають, і їм не хочеться. Я думаю, що це нормально. І це нормально в будь-якому, в будь-якій ситуації, якщо не хочеться сексу. На це може бути дуже багато різних причин. І я не думаю, що після того, як
все, що хлопці бачать там на фронті, вони приходять і завжди повинні хотіти сексу. Вони хочуть інколи просто поспати. Вони просто хочуть поговорити. Не всі, до речі, не всі хочуть говорити. Інколи хлопці не хочуть говорити взагалі ні про що, а просто хочуть відпочити. Вони просто хочуть якогось спокою трохи. Інколи взагалі не до сексу. Інколи це просто може бути як період для якогось відновлення ментального здоров'я. Ти коли приїхав, які в тебе емоції були? Теж не було, в тебе було бажання зразу, там, до прикладу, до дівчини додому і все, чи навпаки, я хочу відпочити. Як в тебе це відбувалося? Бажання зразу є. А ще на підійзді. Ну, все рівно в один, два, там, три, там, рази подивитися і все, і тоді так. От тут пані Ірина правильно все каже, що спати, хочеться відоспатися, дорога сама втомлює. Також хлопці є в кого там травми, голови да, з мозгами. Не те, що вони там психі, а навіть елементарні контузії, вони на чоловіче здоров'я так добряче впливають. І от цього близість, як ви кажете... Інфляція сексуальна збуджена. Не те, що просто воно кожен раз якось по-іншому відчувається. Навіть ці контузії в голові, якби тут треба відключитися весь світ і взяти, чи все там нормально, і чи тут не повториться. Просто завжди ще в сторону дивитися. Звісно, хочеться завжди, ну і спати. Звісно, в мене було саме найкруче, я сам себе, чи я її влаштовую. І навіть в процесі цього всього, я про це думаю, ну типу тут про це в процесі думати не треба. Про таке. І тут собі вже починаєш перебирати в голові лише питання, які під час цього процесу абсолютно не потрібні. Воно пропало потім? Коли ми почали про це говорити, відверто, значно все краще. І ми далі продовжуємо спілкуватися, впізнавати того, що у нас проблема, трудна проблема, а найбільше труднощів достає те, що ми мало були знайомі до того, що ми не знали друг друга. Ну, мені здається, ми не могли труднощі перебороли, і в нас в подальшому все буде значно ліпше. Незалежно від віку можна знаходити якісь певні практики, які можна використовувати в будь-якому віці, і робити якісь різноманіття в своєму сексі. І не тільки іграшки. Є багато різних практик, які можна робити вдвох. Є певні вправи на довіру саме в сексі, тому що є дуже багато проблем в тому, що навіть елементарно, що партнер може не сприймати на 100% своє тіло. Це перше. Друге, він може не знати, що йому подобається, що не подобається, тому що він не дослідив своє тіло. І типу це одні з основних таких проблем, які виникають взагалі у людей. Не тільки в загальному. В сексі це те, що не я конкретно, але людина не знає, що їй подобається в сексі через те, що вона просто не знає, вона ніколи не дивилась на себе, вона ніколи не торкалась до себе. Тому що у нас є таке табуювання ще самого дитинства, типу не лізь туди. В більшості мірі, я кажу, до мене підходили, коли мені вже було там 18-19, і такі, нам треба поговорити, я кажу, не треба. Я вже все знаю, типу, да. Оце самопізнання, і типу починається з самого дитинства. Ну, ти сам поступово починаєш себе пізнавати. І я пам'ятаю перший раз, коли оце я почав, що зі мною щось не так, і чи це нормально. Типу, от так. І через такі ми вчимось на таких своїх помилках. І мені здається, це як і плюс, бо ти себе більше пізнаєш. А як і мінус в тому, що ти не знаєш, що далі. Типу, це як просто ти йдеш по кімнаті, де виключене світло. А це зараз українцям дуже близько. Так. Ну, взагалі, з дітьми дуже важливо говорити про секс. І причому для кожного віку є окремі якісь теми, про які варто говорити. Але навіть, якщо взяти, наприклад, дитину 3 років, то це ми не говоримо напряму, що таке секс і для чого люди це роблять. Але вже вводиться правило трусиків. Що це означає? Це, що дитина повинна носити трусики. І що все, що знаходиться всередині, то це може тільки... Або якщо це хлопчик, то це тато може мити дитину, якщо це дівчинка, то це мама миє дитину, що ніхто не має права торкатися статевих органів дитини, крім лікарів, і причому важлива нотатка така, що лікарі, яких привела мама або тато. Тобто це не може бути якийсь лікар на вулиці там або ще щось. Тобто оце от така база, яка починається ще з дуже маленького віку. І те, що там не варто
варто роздягатися там і так далі, пояснювати дитині, чому це не варто робити. І дуже важко підліткам, наприклад, справлятися з тим, що хлопчиків з'являється полюції, у дівчаток менструації. Це також це елементи сексуальної освіти. Типу, це на кожен вік є якісь конкретні теми, про які варто говорити з дітьми. І це в період дорослішання багато є тем, які варто підняти до того, як 18 років виповниться. У нас є одна з найбільших проблем, тому що у нас війна, і проблема в тому, що хлопці – це вимушена дистанція, і ці люди от страждають також з цими проблемами. І проблема в чому? Це, по-перше, тема табуйована, про неї не хочуть говорити. А по-друге, от наше суспільство якось трошки розрізняється, бо то, що вони якось розподіляють військових і цивільних, і навіть в плані оцьому. Військові – це теж хлопці, які так само живуть життя і приїжджають так само з такими самими проблемами. Тому це важливо, і мені здається, з самого дитинства мається формуватися така штука. І хотілося ще обговорити з вами цю питаннячко, до прикладу, от, Ігор, скажи, будь ласка, як, от, до прикладу, хлопці в стосунках, але в більшості мірі вони дуже переживають, як буде далі відбуватися стосунки, якщо у тебе, до прикладу, травма. Подумати, якщо у нас зараз багато хлопців ампутованих, це просто подумати про це, а як це має бути. Як це в подальшому цим займатися? Але всіх сталося кліше таке в голові, що якщо, до прикладу, ампутована нога, то все, чоловік, типу, не може. То ще це... можуть як? Бо то, що то прям вже, супер мотивація. Вже нагрузки на ноги немає, вже ноги в інше місце пішли. Ну от ми беремо, до прикладу, зараз Терен, військовослужбовець Олександр, теж. То він, я чув, там в холостяк уже його запрошують. Ну, його теж запитували в інтерв'ю на рахунок стосунків. І у нас попередній гість також військовий був, що навпаки навіть. От хлопця протез, і дівчата такі підходять і кажуть, а як то? Дай попробуй. Да, а він, аж їм дуже цікаво це. І, типу, тому, мені здається, немає такої проблеми, якщо ми не кладемо собі в голову. Це просто почати говорити і пояснювати, ділитись своєю думкою стосовно якихось певних моментів. Ну і, знову ж таки, якщо ми самі не знаємо, що нам подобається, то ми не можемо про це сказати. Потрібно просто відкрити рот і почати говорити. Тому що як ми можемо вирішити проблеми, не обговорюючи їх. Підсумую тільки одними словами, ти не один, чи ти не одна, пам'ятай про це, поряд біля тебе є люди, які за тебе переживають, і якщо в тебе є якась проблема, обов'язково починай про це говорити, бо все у твоїй голові. Панове, я дуже дякую вам, у нас був радіоподкаст «Спитай мене як», це радіоподкаст нового проекту «Сі-4» з сексологом та військовим. У мене в студії було Ірина Євсюкова, сексолог та консультант, та військовий Ігор. Дякую вам і слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дякую.